В эфире совместный проект «Радио Крым Реалии» и Первого канала Украинского радио. Слушайте «Радио Крым Реалии» на средних волнах. Частота 549 кГц в 7:30 утра и днем в 12:10. Теперь мы с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Радио Крым Реалии 105,9 FM. Крымчане имеют право знать. Вы слушаете радио «Крым Реалии». В студии для вас работает Елена Римовская. Здравствуйте. Сегодня 20 мая. И предлагаю начать наш эфир с главной новости этого утра. Победитель президентских выборов в Украине Владимир Зеленский сегодня принес присягу президента. Торжественное мероприятие состоялось в зале Верховной Рады Украины. После принесения присяги во время своего обращения Владимир Зеленский, в частности, заявил, что распускает Верховную Раду Украины. Он также призвал подать в отставку высокопоставленных чиновников из Кабинета министров Украины. Во время своего выступления Владимир Зеленский обратился к украинцам и пообещал, цитирую, сделать все, чтобы украинцы не плакали. Предлагаю послушать фрагмент его выступления. Ми всі українці. Не існує більших чи менших, правильних чи неправильних. Всі українці. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Сімферополя, у Львові, Харкові, у Донецьку, в Дніпрі і в Одесі. Ми всі українці. Мене часто питали, а на що ви готові заради припинення вогню? Можу запевнити, задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Історія несправедлива, це правда. Не ми почали цю війну. Не ми почали, але нам цю війну закінчувати. І ми готові. Готові до діалогу, але я уверен, что первым шагом для начала этого диалога станет возвращение всех украинских пленных. Наш наступний виклик – це повернення втрачених територій. Чесно кажучи, мені здається, що це формулювання не зовсім коректне, бо неможливо втратити те, що і так наше по праву. І Крим, і Донбас – це українська земля, де ми втратили не тільки території, ми втратили найголовніше – це людей. И сегодня мы просто должны, я уверен, они нас слышат, возвращать их сознание. Мы потеряли это сознание. За эти годы власть не сделала ничего, чтобы они чувствовали себя украинцами. Они не чужие, вони наши, вони украинцы. Это был фрагмент выступления нового президента Украины Владимира Зеленского. Сегодня во время инаугурации на церемонии присутствовали высокопоставленные иностранные гости из США, Франции, Канады, Еврокомиссии и ряда других стран и международных организаций. Предшественник Владимира Зеленского Петр Порошенко тоже присутствовал в зале Верховной Рады Украины. Радио Крым Реалии будет следить за деятельностью нового президента Украины и держать вас в курсе всего самого важного и интересного. Вот такое вот нестандартное начало нашего эфира сегодня, а теперь непосредственно к теме нашего эфира сегодня, 20 мая. Прямой эфир. Итак, какие главные блюда крымско-татарской кухни? Что крымские татары готовят по особым случаям и как изменилась национальная кухня крымских татар после депортации? Все это мы будем обсуждать сегодня в нашем эфире. Я напомню, слушайте нас на 105,9 FM круглосуточно. У нас работают студийные номера телефона 8 810 06 926. Это бесплатный телефон прямого эфира для крымчан. 044 490 31 18. Это номер телефона для жителей материковой Украины. Тема дня. Крымско-татарская кухня на книжном арсенале. Книгу под таким названием «Крымско-татарская кухня» презентуют на этой неделе в Киеве. Речь идет не просто о рецептах и истории тех или иных крымско-татарских блюд. Это история народа, рассказанная через кухню. Гость эфира.
Да, и у нас сегодня в студии есть гости эфира. Это Елена Брайченко, управляющий директор издательства «Ежак», украинский гастрокультуролог, автор идеи создания книги «Крымско-татарская кухня». Елена, здравствуйте. Добрий день. Книга очень красивая. Те наши слушатели, которые смотрят YouTube-трансляцию, я думаю, у них есть возможность сейчас вот ее увидеть в кадре. Видите, да, такая красивая, с орнаментами. Будем обсуждать сегодня, что в этой книге есть. Давайте начнем вот с чего. Елена, вот если бы у вас была возможность как-то вот в нескольких словах буквально объяснить, о чем эта книга, что это такое, потому что это не просто сборник рецептов. Цілком правильно, дійсно, ця книга, вона хоча розповідає про їжу, але разом з тим логіка її вибудови і ідея полягає в тому, аби не просто навчити вас чи познайомити з рецептом, як готуються чебуреки там, або пиріг кобіте, чи інші страви, але й розповісти трошки про історію кухні і дуже простою мовою навчити розуміти, що історія кухні теж зазнає змін в залежності від, в тому числі, політичних ситуацій. Так, можна в цій книзі побачити, що в нас окремий є розділ, присвячений тому, як змінилася кухня кримських татар після депортації 1944 року. Но почему именно крымско-татарская кухня? Вот когда вы как-то отталкивались именно от идеи сделать книгу о крымско-татарской кухне, вот опять-таки перед эфиром вы мне рассказали, что это первая книга вашего издательства, с чем я вас и поздравляю. Дякую. Надеюсь, что это будет такое удачное начало. Почему тогда так получилось, что именно крымско-татарская кухня? Ну, найперше, я добре знаю авторку цієї книги Олену Соболєву. Вона кандидатка історичних наук, і я була знайома з її статтями, матеріалами, а також книгами, які вона писала до цього часу. Там кілька років тому в неї вийшла книга «Традиційне весілля кримських татар. Трансформації і традиційний обряд». Я отмечу для наших слушателей, что мы с Еленой еще свяжемся по телефону чуть-чуть попозже. Та, і тому я була впевнена, що це та авторка, яка без зайвого пафосу, але дуже фахово і свідомо підійде до справи і допоможе написати правильний супровідний текст до страв. І питання автора – це було перше. І друге питання в тому, що сама тема мені особисто було цікаво. Ми з Оленою зустрічалися, і я їй казала, от я цього не знаю, цього не знаю, цього не знаю. Де я можу про це легко прочитати? Звісно, є зараз на сайтах багато різної інформації, да? Є спеціалізовані ресурси, які розповідають і популяризують історію кримсько-татарського народу. Але от, наприклад, я люблю книги. І книги такою українською мовою направду не було. І тому для мене певною мірою це був виклик спробувати зробити самій. Вот, кстати, по поводу вызова, вот начиная с 2014 года все больше и больше, и, наверное, это плюс, потому что до 2014 года, к сожалению, как-то в украинском культурном пространстве крымско-татарского было не очень много, и мы не так много знали об этой культуре в принципе. Но, тем не менее, вот с 2014 года, уже 5 лет как, есть в культурном пространстве какие-то разные аспекты крымско-татарской жизни, так или иначе о них рассказывается, можно, есть выставки интересные, все. Вот вы когда готовили это издание, вы анализировали то, что уже было представлено, и пытались ли вы как-то выделить свой продукт на фоне всего того крымско-татарского, что сейчас в украинском информационном пространстве есть? Ну, направду, це запорука будь-якого бізнесу або будь-якого проєкту. Ти маєш подивитися на поле і побачити, хто що робить в цьому напрямку, ось, а порівняти з конкурентами. Але ця книга україномовна, і україномовного видання такого формату жодного не існувало. Я вижу, тут нам один из слушателей пишет: «Всю жизнь буду помнить крымско-татарский шиш-кебаб. Ничего вкуснее в жизни не ел». Есть у вас о таком блюде в книге, да? Так. Загалом я можу сказати, що ми... Ні я, ні авторка книги не претендуємо на те, що ця книга є вичерпною енциклопедією всіх страв. Ні, до неї війшло не так багато, всього-навсього 50 одиниць. І я маю таке припущення своє, що кримсько-татарська кухня, народно-кримсько-татарська кухня
попереду її чекає переосмислення і, можливо, навіть такий новий крок популяризації і такої певної навіть моди на неї. Тому що, мені здається, багато інгредієнтів і багато страв є або втрачені, або забуті, або мають потенціал, щоб вони стали популярними. То есть вы имеете в виду, что когда мы говорим крымско-татарская кухня, то у нас достаточно пока ограничено еще представление об этой кухне, да? Вот что все вспоминают о чем? Ну, там плов, Чебуреки. наверное, чебуреки. Плов і самса іноді. Ось, дуже часто лагман. І саме цікаве, що це не є традиційні кримсько-татарські страви. Таким знаковим для мене етапом був серпень-вересень минулого року, коли ми з Оленою готували ефір на Радіо Культура, присвячений кримсько-татарській кухні. І перед цим ми зробили опитування просто пересічних громадян на Хрещатику про те, що для вас є кримсько-татарська кухня. Фігурувало 3 назви. Чебуреки, лагман і, здається, плов. Угу. І для мене це було таким черговим сигналом про те, що всі ці страви, вони з'явилися в кримсько-татарській кухні в другій половині ХХ століття. І тому ця книга є її мета, да, і розповісти також про те, що кухня цього народу значно багатша, більша, складніша, ніж ми собі уявляємо. И я напомню, что с нами в студии сегодня Елена Брайченко, управляющий директор издательства «Ежак», украинский гастрокультуролог, и мы обсуждаем сегодня новую книгу этого издательства. Она называется «Крымско-татарская кухня». Ее будут на этой неделе презентовать в рамках фестиваля «Книжный арсенал», который пройдет в Киеве. И Елена, она автор идеи создания вот этой книги. Подсказывают мне мои коллеги, что есть у нас слушатель. Здравствуйте, кто вы, откуда? Пожалуйста, ваш вопрос или реплика. Здравствуйте, Елена Римовская и все, кто слушает радио Крым Реалии. Это Александр из Москвы. У меня такой, к уважаемой гости, вопрос. А вот как вы замечательную книгу собираетесь распространять в Крыму? Потому что вот то, что наши оккупанты сделали, сейчас ведь это очень трудно. А как бы я думаю, что многим бы в самом Крыму было бы интересно и полезно, потому что вот то, что и вы делаете, и многие делают, это в Дальней России, это развитие татарской культуры и в самой Украине, и за ее пределами это очень важно. Как вы туда это будете доносить? Хороший вопрос. Радио данного. Спасибо большое. Вот вопрос, как в Крыму планируете и планируете ли вообще распространять, и на кого эта книга рассчитана вот изначально, как вы ориентировались? Ну, найперше, ми орієнтувалися все-таки на україномовну аудиторію, і дякую дуже за запитання, да, воно дійсно актуальне, болюче, і в мене немає на нього прямої поки що відповіді. Мені здається, для багатьох представників кримсько-татарського народу багато речей цієї книги, вони є зрозумілі і знані. Хоча теж не факт, тому що в нас перший розділ про кримсько-татарську кухню досить забуто, і ми навіть до деяких страв не подаємо рецептури, тому що вони фактично втрачені. Та? Це такі народні рецепти, які сьогодні вже не готуються або їх готують лише одиниці. Найперше ми орієнтувалися все-таки на україномовну публіку, на україномовну аудиторію, аби розповісти їй історію про кримських татар і в тому числі через гастрономію. Питання з поширенням книги в Криму дуже складне, я не можу поки знайти на нього відповідь. К нам по телефону присоединяется автор книги «Крымско-татарская кухня» Елена Соболева, кандидат исторических наук и исследователь культуры крымско-татарского народа. Елена, я вас приветствую. Доброго дня. Вот сразу к вам такой вопрос. Я знаю, что вы не гастрокультуролог, и, в принципе, ваш фокус исследований – это крымско-татарская культура, да? Как так получилось, что в результате вы подготовили книгу о крымско-татарской кухне? Ну, взагалі, справді так. Я вивчаю взагалі кримсько-татарську етнографію, народну культуру і різні аспекти побутового життя і традиційної культури, і святково-обрядової системи. А про це Олена Брайченко знала, і тому от, власне, ідея написання такої книги виникла у неї, і вона з цією ідеєю до мене звернулася. Ну, оскільки і в обрядовій системі, і в побуті так чи інакше мені доводилося і записувати про їжу деякі фрагменти, і в обрядовій культурі взагалі святковий стіл – це є якби однією з центральних
в фокусі всього дійства, тому для мене ця тема не була зовсім новою. І, в принципі, багато речей я так чи інакше вже їх і записувала, і стикалася з ними. Ну, але довелося, звичайно, переорієнтуватися для написання цієї книги і деякі аспекти заново вивчати і в літературі, і в якихось записах своїх старих і так далі. У вас есть в этой книге свидетельства очевидцев, да, вот впечатления крымских татар от того или иного блюда, какие-то истории, с чем эти блюда связаны. Вы могли бы немножечко нам рассказать о том, когда вы собирали эту информацию и как на эту вашу научную деятельность повлияли события 2014 года? Мгм. Так, звісно, ці записи були зроблені ще за часів мого навіть студентства, а потім роботи над моєю книгою, ну і дисертацією «Весілля кримських татар». Я записувала їх десь протягом 2004-2011 років, їздила різними містечками і селами Крима і проводила бесіди із старожилами, шукала людей, які були народжені в Криму або які пам'ятають від своїх бабусь, дідусів життя на півострові до депортації. Ну і, власне, на 11-12 роках мої поїздки закінчилися, оскільки вже після анексії так вільно відвідувати півострів із метою запису етнографічних матеріалів, такої можливості вже немає, на жаль. І той архів, який у мене зараз є, він зберігається, там багато ще різних згадок, які не були оприлюднені в першій моїй монографії. І от якраз це була для мене дуже гарна нагода саме виокремити все, що було пов'язано з їжею, опрацювати це і подати в новій книзі. Вот буквально тогда последний такой к вам вопрос, чтобы мы все успели сегодня в нашем эфире обсудить. А вы сами что-то готовите из того, о чем писали в книге? И как бы вы оценили, вот крымско-татарская кухня для непосвященных, она как бы простая или не очень? Я взагалі так, звичайно. Мені було цікаво, хоча я, звичайно, не така... не такий великий кулінар і готую лише для побуту, там, для сім'ї, але мені було цікаво, коли я гортала сторінки старих книг і записи свої спробувати. Кілька експериментів в мене було, мені здається, вони досить вдалі. Щодо легкості чи ні, мені здається, що кримсько-татарська кухня, ну як на мене, як для українців, не є такою дуже простою у відтворенні. Все ж таки це треба мати певний досвід і не раз спробувати приготувати страви за цими рецептами, щоб вийшло наближено до оригіналу, скажімо так. Спасибо вам большое за то, что вы к нам присоединились. Это была Елена Соболева, автор книги «Крымско-татарская кухня», кандидат исторических наук и исследователь культуры крымско-татарского народа. Вот нам Елена рассказала о том, что как получилось так, что у нее, у кандидата исторических наук, получилась книга о крымско-татарской кухне. Напомню, что с нами в студии сегодня Елена Брайченко, управляющий директор издательства «Ежак», вот, которая издала эту книгу, и украинский гастрокультуролог. Номер телефона прямого эфира, если вы еще успеете нам позвонить, а вы можете успеть, 8 800 10 06 926 или 044 490 31 18. Елена, я вижу, что-то вы хотите добавить. Так, я дуже нескільки добавити. Мені дуже приємно чути Олену. Я просто хотіла б відразу зазначити таких кілька моментів, що науковий підхід в гастрономічній книгі відчувається, якщо почати її гортати не з першої сторінки, а зі звороту. Ви там побачите список літератури більше з 50 одиниць. Це всі ті книги, які Олена опрацювала і раніше. І можу такий, умовно кажучи, здати невеличкий секрет. Я коли Олену попросила подумати про можливість написання цієї книги, вона спершу засумнівалася, що характерно для всіх науковців. Але потім, коли я кажу, ти кілька днів подумай, я знаю, що в тебе дуже багато записів. Тобто, уявіть собі, це людина, яка
в полі, удома в людей, провела не 1 годину, записуючи глибинне інтерв'ю. Глибинне інтерв'ю може тривати, це один із наукових методів, від 1 до 2 годин, і де людина опитує дуже-дуже багато моментів. І, звісно, коли вона вдома переслухала кілька записів своїх, вона проаналізувала, і вона прийшла там через кілька днів і каже: ти знаєш, Олена, в мене, мабуть, буде матеріал не на 1 книгу. Ось, тому що ти, коли зациклений, наприклад, на тему весілля або похвального обряду, або будь-що пов'язане з історією народу, ти інші теми ніби відсікаєш. Але коли ти змінюєш фокус, ти відразу тоді знаходиш інший матеріал. І от щодо складності кримсько-татарської кухні, я можу також поділитися своїм досвідом. Мені здається, кухня кримських татар відрізняється складністю технології. От є такий вираз, потрібно набити руку. От це чітко характеризує вміння кримсько-татарського народу опрацьовувати продукти. І, знову ж таки, торкнуся питання депортації, тому що після того, як в 44-му році відбулася депортація, кримські татари жили в спецпоселеннях. І навички відтворювати ті домашні рецепти не було ні можливості, ні фінансової, ні продуктів не вистачало. І велика частина знань, мені здається, просто-напросто втрачалася. Вот, кстати, по поводу депортации, это важный вопрос, который вы даже выносите, в принципе, в аннотацию к своей книге. Как это трагическое событие в истории крымско-татарского народа отразилось в кухне? Знаєте, будучи сама істориком, і я дуже люблю мікроісторію, і ти час від часу відчуваєш, коли великі глобальні події, особливо якщо вони трагічні, вони оцією кількістю жертв постраждалих, вони іноді в людей втрачають відчуття, що це означало для, наприклад, однієї людини. А тепер уявіть собі, що сотні і тисячі людей опинилися в іншій країні, не просто опинилися там з паспортом, грошима і якоюсь валізою речей, без своїх домашніх тварин, без насіння, наприклад, які висівали в аграрних регіонах, без посуду, без вилок, без виделок, без ложок, без улюблених джезв, без улюбленої каструлі. Більше того, опинившись у спецпоселеннях, ні в кого не було змоги відродити або займатися тими справами, якими ти займався в Криму. І про це також мало говорять. Дуже часто іноді говорять про цей процес переїзду, який він був катастрофічний, людей не було води, не було харчування, багато людей помирало просто в дорозі. А наступні кілька років вони оминаються увагою, але вони були не менш трагічнішими. Люди на спецпоселеннях не мали, умовно кажучи, можливостей для повноцінного життя і повноцінного виживання. І тому кількість жертв вже в нових землях теж не была малой. Ну, то есть, с одной стороны, получается, мы можем говорить о том, что часть, возможно, каких-то рецептов была утрачена. С другой стороны, это, наверное, определенная какая-то, хотя бы минимальная, но интеграция с кухнями национальными, вот, например, Узбекистан, Таджикистан, от що-то таке ви замітили? Відбулося логічне запозичення. І ми в книзі називаємо це досить, можливо сказати, суперечливо, збагачення культур. І мені здається, тут не потрібно боятися того, що якісь страви іншого народу проникли в іншу кухню. Коли ти про це знаєш, в цьому немає катастрофи. Весь світ і всі кухні народів рано чи пізно в певні періоди запозичували певні техніки приготування або якісь продукти в інших народів, Конечно, в сусідніх как держав. любая культура, если, скажем так, она не изолирована от внешнего мира, она как-то что-то абсорбирует, что-то отдает, это абсолютно нормальный процесс. Але що потрібно віддати належне, це також і прагнення, і така сила волі кримсько-татарського народу зберегти цю таку основу своєї гастрономічної культури. Я зі свого часу досліджувала питання збереженості української кухні серед діаспори українців Сполучених Штатів Америки, і це окреме дослідницьке питання. І можу зазначити, що любов і сила, з якою люди зберігають традиційну кухню, є дуже великою. І це така ода, мабуть, надії, не знаю, якихось дуже гарних людських рис.
Вот я вижу, что одна слушательница наша постоянная пишет нам, значит, что люля-кебаб, чебуреки, манты, пахлава. Я сама готовлю это все без проблем. Эта передача мне не интересна, пишет нам слушательница в чате к нашей программе. Тем не менее, вот если вот вы видите, какие блюда назвал человек, да, вот есть что-то, о чем этот человек точно не знает, какое-то блюдо крымско-татарской кухни, Ну, якщо которое выпадает из нашего внимания, но на самом деле крымские татары берегут и очень любят это блюдо. Ну, не знаю, мені б тоді слухачки, глядачці хотілося б поставити питання, наприклад, Ельва або Теллі Хорас. Чи знайома вона з цими стравами і чи знає вона їх історію, або те, чому, наприклад, для багатьох навіть кримських татар Теллі Хорас – це страва, яка вже мало відома, і в нашій книзі вона є, ми про неї пишемо, ми пишемо, коли цю страву подавали і яке вона мала символічне значення, але, наприклад, не даємо рецепту, тому що, мені здається, на сьогоднішній день, якщо і готують, то це лише одиниці. Мгм. Но там у вас в этой книге есть этот рецепт, да? Є опис страви, але рецепту ми не даємо. Мгм. Ну, то есть есть вероятность, что вряд ли наша слушательница его готовила. Ну, можливо, чому? Все буває. Какой вопрос? Я не знаю, как его так корректно задать, но вы сейчас поймете, почему я его спрашиваю. Ни вы, ни Елена, у нас сегодня эфир Елен, получается, ни вы, ни автор книги не крымские татарки, да? И вот мне интересно все-таки, как к вашей работе отнеслись вот в крымско-татарской общине. Во-первых, помогал ли вам кто-то уже на финальном этапе, да, когда вы это все сводили, и как оценили то, как вы об этом написали? Ой, це да, воно і цікаве питання, і суперечливе, і воно завжди зустрічається. І да, я цілком дослідниця історії української кухні. Але Олена історик з досвідом більше ніж 15 років вивчення кримсько-татарської культури. І її праці вже пройшли певну таку апробацію в середовищі кримських татар. Плюс є таке дуже... Тут є і плюс, і мінус. Знаєте, плюс полягає в тому, що є речі, коли ти знаходишся занурений всередині своєї ідентичності. Ти не помічаєш якихось речей, які можуть бути цікавими назовні. І тому, коли, мені здається, людина, от я коли приймала рішення про те, чи вкладати свої кошти, сили, наприклад, в цю книгу, я розуміла, що для поля таких людей, як я, ця історія гастрономічна мало відома. І тому мені хотілося про неї розповісти. Дійсно, для кримських татар, можливо, багато чого знаного є в цій книзі. Але такий діалог, мені здається, завжди збагачує і, можливо, хай навіть він породжує дискусію, але в цій дискусії може виникнути багато нових цікавих речей. Щодо сприйняття, звісно, я дуже-дуже весь час за це хвилювалася, як буде сприйнято носіями цієї культури, власне кажучи, ці книги. Ну, поки можу похвастатися, що негативного відгуку жодного ми не отримали, а цю книгу вже тримало в руках дуже-дуже багато людей. Не так много времени у нас остается до конца эфира, поэтому я напомню, что мы сегодня в эфире радио Крым Реалии обсуждаем вот новую книгу, которая называется «Крымско-татарская кухня» или «Крымско-татарская кухня», потому что книга на украинском языке. Эту книгу подготовило издательство «Ежак», и на этой неделе, 22 мая, 22 травня о 17:00 на другому поверсі мистецького арсеналу в залі «Епілог» у нас буде урочиста офіційна презентація і дискусія про те, чи може гастрономічна книга розповідати історію народу. Угощать чем-то будете? Так. Да, Да. вот, те слушатели наши, которые в Киеве и планируют прийти на книжный арсенал, у вас есть возможность не только послушать, но и попробовать. Зарема Усейнова, яка допомагала нам, консультувала нас з питань випічки і солодощів кримсько-татарського народу, приготувала пригощення для гостей нашої презентації. Ну вот минута у нас остается буквально. Ваше любимое крымско-татарское блюдо? Немає. То есть... Я не можу так сказати. Мені все подобається пробувати. Вот, кстати, интересный момент, на который я обратила внимание, наверное, больше уже придется об этом в книге почитать, потому что мы не успеваем поговорить, что много блюд завязаны на вот этих вот, на коллективной молитве, да? То есть много блюд готовились к коллективной крымско-татарской молитве. Взагалі, більшість страв готувалися, в принципі, на дуже великі порції. І є такі страви, наприклад, як традиційна випічка ельва, яку самому
практично неможливо приготувати, тому що там технологія приготування така, що розрахована на кілька людей. Але є страва, наприклад, хатик, який би я хотіла спробувати. Це щось на зразок українського кисляка, але який сквашується за рахунок ферментів, які є в шлунку молочного ягня. Я таку справжній хатик не пробувала. Оце страву, яку я мріяла б Это скуштувати. что-то похожее на айран? Це щось подібне до айрану, але не зовсім айран. Мгм. Спасибо большое за то, что вы к нам пришли. Вынуждены мы уже как-то заканчивать наш разговор, но я все-таки попрошу у вас почитать эту книгу, потому что очень много интересного. Это была Елена Брайченко, управляющий директор издательства «Ежак». Сегодня у нас в студии украинский гастрокультуролог и автор идеи создания книги «Крымско-татарская кухня». На этой неделе ее будут презентовать в Киеве, а там уже, возможно, даже и будут думать, как эту книгу донести и в Крым в том числе. Но я Обовязково. уверена, что никакие границы для культуры не преграды. Хорошего вам дня, до свидания.